Так, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в ремонті. Зараз буде в мене одразу два. Один отакий є роутер Netis. Короче, фішка в ньому. Включаю його розеточку. Отак всі світодіодики світяться. І все, більше нічого не происходит. Так. І отакий відеорегістратор. Ось такий ось. Куча портів для камер підключення. Короче, фішка в чому. Тоже включаю його. Вроді як работає, ну так свистить, короче. А ну зараз кришечку зніму, покажу. Отак чуєте, да, пацани, як він свистить. Отак. І бачимо, що ну, світик так якоби трошки як пригасає, коли він во время впрыска. Короче, якісь проблеми з питанням. Ну, починаємо з нього. Так, для початку парні, короче, взяв вольтметр, підключився. І отут, де у нас підключається, ну, підходить колодка питання. Ставимо щуп і дивимося, що там відбувається у нас. Ось така от каша. Зараз, короче, розкалую цей блок питання, дивлюсь, скоріше все, що здуті конденсатори во вторичних цепях. Так, розбираємо блок питання, з допомогою беру зараз отак спиртика сюди. Ушов, так, проливаю його. Тут він не розбирається. Отак ось. Тоді беру молоток, нож і отак ось. Ну, розібрали, коротше, бачимо. Ну, те, що я і думав. Конденсатору в блокі питання капець. Міняємо. Так, колеги, поміняв, коротше, кондьорчик, блоки питання. Так, включаємо. От чудо, він ожив. Оце був самий сложний ремонт, мабуть. Для всіх таких супер-пупер спеціалістів. Кондьорчик поміняв. Так, все, один у нас заработав, скручую. Так, поки сохне блок питання, займаємося роутером. Те саме робимо, розбираємо для початку. Так, пацани, короче, з питанням тут все хорошо. Но процесор гріється, як утюг. Можна сковородку ставити і яйця жарить. Короче, йому капздець. Все. Отакі от був ремонтники. Ставляйте лайки, підписуйтесь на наш каналчик. І всім пока.